Подружжя Лискіних 30 років тому створили один із перших дитячих будинків сімейного типу на Дніпропетровщині. До цього 6 років простояли у черзі на усиновлення. Втілити мрію про велику родину їм вдалося у 88-му році, коли подружжю запропонували взяти одразу 6 дітей. Були такі параграфи, що треба було взяти не менше 5 дітей. Ми, ясне діло, трошки вроді би як злякалися, бо ну, думали двоє, троє, якщо вже одного не можемо, краще там родину чи як. Ну, п'ятеро – це начебто було важко. Вийшло так, що не п'ятеро, а шестеро діток, тому що вивели до нас 6, ми 6 усіх і забрали. Ми не змогли нікому відмовити. За весь час подружжя виховало 44 дитини. 34 вже дорослі, мають власні сім'ї, приводять онуків. Рідний син Ніни Іванівни Андрій разом із дружиною Світланою також відкрив дитячий будинок сімейного типу. Живуть поряд із батьками. Їхні діти багато часу проводять із бабусею. Коли ми приїхали сюди знайомитися з родиною, я була просто поражена такою сім'єю. Ми з ним прожили 4 роки. У 2009 році ми поженилися, прожили 4 роки. Діток наш своїх не було. Я кажу, давай, може, теж візьмемо діток в свою сім'ю. Він каже, давай, я не проти. Зараз в родині нас 9, 8 прийомних і одна своя. У різдвяних зустрічах старші Лискіни беруть участь із початку створення фестивалю. Приїхали і цього разу. Христині такі заходи до вподоби. Настя з Космальовою. Ділають прически, конкурси, концерти. Нравиться. Різдвяні зустрічі організовує благодійний фонд «Помагаєм». Мета фестивалю – розважити і дітей, і батьків, а також відзначити успіхи і досягнення прийомних сімей. Для цього створили 10 номінацій. Ми награждаємо і даримо подарки не просто діткам, а даримо подарки сім'ям і награждаємо їх за якісь досягнення. І дуже важливо для дітей бачити, що їх достижения оценивают именно всю семью, их родственные связи, их отношения, то, что их достижения – это в какой-то мере заслуга их родителей. Цього року до участі запросили 70 родин, у яких виховуються 400 дітей. Найголовніша теза різдвяних зустрічей – показати, що сім'я – це важливо. І у родинному колі можна отримати речі, які не придбаєш за гроші. Дитячому будинку сімейного типу Лискіним у цьому році 30 років. Ми вітаємо! Опусті, друзі! Аліна Ліфтєрова, Андрій Сергєєв, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.